Народний фронт підтримує, буде голосувати за законопроект про електронні декларації в редакції, яка погоджена з Євросоюзом, тому що вважаємо, що жодні перепони і дискомфорт українських чиновників стосовно декларування їхніх статків не можуть стати на заваді безвізового режиму для всіх українців. Ми звертаємося до всіх фракцій коаліції підтримати закон про спецконфіскацію. 2 роки вже минуло після Революції Гідності. 1,5 мільярда доларів лежить на рахунках, і вони не можуть бути запущені в економіку, тому що ми нічого не робимо. Заявляю позицію фракції Народного фронту, що ми вимагаємо завтра першим же питанням ставити ці в порядок денний і голосувати за це, тому що гроші повинні бути направлені на підвищення обороноздатності і на підвищення соціальних стандартів. Чи ми забули, що на Сході зараз загострення бойових дій? Чи ми всі свідомі тут, що треба підтримувати нашу обороноздатність? А тут лише йде дільошка портфелів, хто кому